пообещали, да, помощь, помогут, а там уже будем дальше разбираться, строить жизнь теперь по-новому, с чистого листа. Пан Дмитро тримає на руках свого сина. Сашко народився 4 дні тому. Одягнений у рожевий тепленький комбінезон, який до нього носила старша сестричка. Родина Щупків велика. 2 донечки – Катруся та Ганнуся – знайомляться з іншими пасажирами евакуаційного автобусу, обирають найкращі місця та розважаються. Акуяня тю-тю-тю. Скільки рочків? 4 рочки. 4 рочки тобі. Так ти доросла вже, дівчинка. Матуся, пані Галина, трохи стомлена, але розуміє, що попереду ще довга дорога і сили треба берегти. По черзі з чоловіком колихають малятко. Каже, пологи пройшли добре в Костянтинівській лікарні. Із рідною домівкою не було й можливості попрощатися. До Торецька жінка вже не повернулася, адже місто знаходиться в якихось 10 кілометрах від лінії фронту. І після нелегких розмірковувань все ж таки вирішила ризикувати маленьким життям не готова. Очень часто обстрели, очень, ну, не часто свет выключают, но бывает. Я когда сидела в палате с ребенком, я плакала, что покидаю родной дом. Всю жизнь прожила и тут на тебе выехала. Но мы планировали выезжать весной только, а так волонтеры нас, грубо говоря, заставили. Наполягли на евакуації поліцейські Білого Янголу. Вони допомогли батькові з доньками з усіма речами дістатися до Костянтинівки. Там родина воз'єдналася, переночувала в спеціалізованому пункті і вже вранці попрямувала на евакуаційному автобусі до Покровська. На швидкоруч забрали з собою отриманий бебі-бокс. Нині матуся намагається якомога компактніше перекласти речі. Все очень полезное, все очень нужное. Самое необходимое – это подгузники, вот эти пакеты с распашонками. Намагалися вмістити у торби, якщо не все нажите, то по максимуму потрібне. Подружжя ділиться, переживань чимало. Але головне, що вони живі, здорові та разом. З іншими труднощами обов'язково впораються. Декілька хвилин і автобус вирушає в дорогу. На залізничному вокзалі їх зустрічають представники муніципальної служби, аби допомогти донести всі речі до перону. Руки батьків зайняті іншим. Ось так, човгаючи по снігу та перебираючи маленькими ніжками, прямують до евакуаційного потягу. За півгодини він зрушить з місця. Батьки ще раз перевіряють документи, звіряють дані та підіймаються до вагону. І поки родина облаштовується в потязі, до них з подарунками поспішає Павло Дяченко. Він один з членів екіпажу «Білий Янгол», який допомагав вивозити родину. Проводжає їх до Києва та бажає спокійної дороги. Ух ти, яка красота! Катя, глянь! Всі гуртом відкривають пакунки. Всередині – теплі речі та іграшки. Це символічна підтримка від організації та небайдужих мешканців. Надали люди такі сувенірчики невеликі, невеликі бокси з подарунками дітям. Всі по віковій категорії розписані, тобто там для дівчаток, для хлопчиків. Павло Дяченко – один з тих, хто вмовляв родину на евакуацію. Каже, знаходитись в Турецьку вкрай ризиковано і думати першочергово слід про дітей. Мови нестерпні, постійно є проблеми зі зв'язком, зі світлом. Ну, тобто місто прифронтове і постійно потерпає від обстрілів. І, як приклад, от нещодавно у Нью-Йорку, це населений пункт біля Турецька, 2 керовані авіабомби влучили біля будинку. Ну, взагалі було 4, там 2 поруч, півбудинку триповерхового немає, тобто люди травмовані. Дітям не місце на війні. Евакуаційний потяг поступово набирає швидкість. В столиці родина 3 місяці проживе в прихистку. Їм допоможуть з оформленням соціальних виплат від держави та фондів.